І повертаємось до професійного свята усіх педагогів. Найдовше привітання до Дня вчителя. Такий новий рекорд України зафіксували сьогодні. Учні 5-ї школи Печерського району столиці із зошитів в лінійку створили найдовшу листівку з привітаннями своїм вчителям. 317 листів скріпили разом у 60-метрову стрічку. Серед дітей, які писали це привітання, є дівчинка з діагнозом дисграфія і дислексія. Це нездатність писати. Вона отримала окремий диплом рекордсмена. Цікаво, що ідея оригінально привітати педагогів належала самим школярам. Насправді ми просто подумали, що кожен рік ми даруємо подарунки і вітаємо конкретних вчителів, а зараз ми зробили такий незвичний подарунок для всієї школи. Що, що ми залишимо після себе? Всі класи, ми близько тижня писали, кожен учень школи писав одне або два там привітання, і отак от ми зібрали. Це дуже приємно, тому що діти дуже старалися, щоб це було красиво написано, писали щиро свої від душі слова. Та справді, що вони думають, як вони старалися, витрачали свій вільний час на це. Позаурочний. Приємно, що діти потім підходили і намагалися особисто сказати ці слова.